мама сильніша, про тебе пишуть, говорять, там до тебе на базарі кажуть, о, добрий день, ви там читали чи дивилися там по телебаченню, бачили, коли пацани приходять і вони розуміють, що вони стільки не піднімають, і ти одна в Тернополі, це круто. Мені було 20 років, і це було десь там 5-6 березня, прийшла додому і кажу, мама, тут тренер запросив займатися штангою. От, каже, можеш прийти подивитися, там, попробувати. І от 8 березня я прийшла перший раз в спортзал 25 років тому. Коли я пішла навчати спецуніверситет, що там у нас там було? Ну, чоловік 10 дівчат, а приблизно 90 пацанів. І, ну, ясно, що були сильні пацани, які тренувалися, а були такі тюфяки. Викладач гімнастики каже, Ліля, покажи, каже я. І я там 50 разів на брусах, а потім когось викликає, а він там ледве 10. Прийшла в спортзал, вони там, а, дівчинка туди-сюди, і там ти розминаєшся, там 30 кілограм, там 50, і так раз-раз 90. Хлопці, які займалися, вони розуміли, що, що це, ну, це круто. Той період часу от якраз спорт був одним із тих, де ти міг собі таку галочку поставити, що ти це зробила. Залізо піднімати тоннами постійно, це треба мати терпіння, не дивлячись ні на що. Коли ти йдеш до якоїсь стіни, немає значення, навіть не обов'язково зараз в спорті, а в чомусь ти розумієш, що дуже важко, і ти зупиняєшся, робиш якусь перерву, але наступного дня ти знову починаєш щось робити, і результат появиться. Все, що я зараз маю на сьогоднішній день, це завдяки спорту. Життя, воно одне, і воно дуже коротке. І треба жити, є справа жити. Я можу віддати нирку, якщо комусь потрібно. Чекаю, щоб підписати договір на трансплантацію органів. І я готова сьогодні віддати нирку, якщо вона підходить комусь.